Але ти на людей направляє, а не на будь-що. Черга, що там стоїть? Я пишу вже. Я знаю. Черга за борщами, які були за Карпатські. Поки казан, з усього казан на літрі 300. Там не на печі, не на дивані. Зараз піді ближче до казана і розпитаємося в хлопців. Свій байдужості, білігу, істра. Варили півтори години. Пахне смачно. Неймовірно смачно. Так, приправили. І приємно, що я правильно закрою з так і стій. Дай, будь ласка, нам щось. Море, гарно, як світ. Як гарно. Ми раз ви нам підсвітили, давайте ми вам дамо. Ну, давайте для людей ми зараз... Ну, добре. Я не стану. Тільки що бачить цього. Жан. Десь є, але ви бачите. Ми зайняті. Трошки інші мисли. А хто головний кухар? Як? Кухар хто головний? Ось кухар у нас головний. Довго говорили? Цілий день, з учора. Смачно. А звати його Кучубейшу ви звали, знали. Воно. Дивіться, скільки м'яса. Давайте ще рібенько добавимо. Так, підвільніше його поставити. Зараз. Хлопці, звідки приїхали? З інтернету. Блискучі. Всі свої. А ви? Дівчата перші мають признаватися, хто вони. Тим самим вони додають. Ну, та ви не питаєтеся? Перші мають вітатися і признаватися, хто такі. Ви ж тим самим ви дозволяєте з вами спілкуватися. Це ви бачите. То я вас десь теж бачу. То я думаю, що всі свої люди всі один одного бачать. Мене Оля звати, побудований. Привіт, Оля. Ви? А, ми з тобою друзі. Тож з інтернету. Ага, це ви наливаєте з казана в миски, а з мисом в тарілки, правильно? Казан в миски все провінція, ми зараз на тверді беремося. Тут є хребка, яку роздають. Все, хочу бей, давай. Чекай, готуйте площенку. Зараз будуть переносити казан. Давай я буду тримати. А! Кишеню. Давай! Ірина, будьте сюди на связь.